Гостинно зустрів нас Кривоозерський район. Сьогоднішня програма про людей, які тут живуть і працюють. Район аграрний. Навіть існуючі промислові підприємства здебільшого займаються переробкою сільськогосподарської продукції. У нас зараз область взагалі здебільшого аграрна. Оскільки ви колись промисловість втратили, колись була область така досить унікальна в тому плані, що вона була наполовину аграрна, наполовину промислова. В ті часи це теж був більш аграрний район. Рослинництво переважає, тваринництво більш великих ферм, я так скажемо, немає, щоб вони створювали таку просто тенденцію. Більшість тваринництва – це одноособне господарство, тобто ті корови, що тримають свої, або свинки, які люди тримають у себе на подвір'ї. Але це теж, це фактично, це створене самою людиною робоче місце. Це виробництво, знов-таки, того молока, яке потім сприймають виробники – збирають, і відповідно ми отримуємо в якості продукту вже готового. Кривоозерський – найбільш віддалений від обласного центру район. Але це, може, має свої якісь позитивні якості, бо, скажімо, місцеве населення, люди звикли більше орієнтуватися, розраховувати на себе, ніж на якесь керівництво, бігати за парадами. Ще одна особливість Кривоозерщини – тут багато міцних сільгосппідприємств. Мабуть, введенню аграрного бізнесу сприяє наявність чорноземів. І врожаї це забезпечує відповідні. Немає одного-двох виробників сільськогосподарських, які б отримували ситуацію, які б контролювали ситуацію всього району, які б мали великі поля, і всі інші б залежали, і громади, і влада залежала від цих виробників. Тобто є, скажімо, більше двох десятків різних виробників, які можна вважати або великими, або середніми. Але при цьому вони певною мірою конкурують між собою навіть не за ціновою політикою, а за якістю обробки полів, за тим, хто вносить які добриви, які привносять яких там новітні технології, навіть не супер там якісь новітні ноу-хау, але хтось щось подивився у сусідів, хтось подивився, який дав новий результат, якісь хімічні засоби, якісь добрива, і вони постійно між собою так потихеньку змагаються, тобто є таке змагання між цим. І це дозволяє, скажімо, позитивно цьому району виглядати порівняно з іншими районами області. Фактично, скажімо, таких от полів, які б не оброблялися або погано оброблялися, фактично немає. Є таке, скажімо, там у деяких одноосібників, ми не так давно зробили там об'їзд по всіх територіях, але це, скажімо, не тому, що люди там не дбалі або вони погано відносяться до землі. Просто, скажімо, односібника немає такої можливості витратити стільки оборотних коштів для того, щоб закупити там серйозну техніку або скластися в якісь там добрива і таке інше. Тому це, відповідно, впливає на урожай. Скажімо, більшість, звичайно, виробник – це такий середній і великий виробник. Приватне сільськогосподарське підприємство «Дружба» використовує у виробництві найсучасніші технології і при цьому не забуває про побут та щоденні потреби людей. Господарство обробляє землю 760 пайщиків, загалом 2000 гектарів. Більше не треба, каже керівник. Якщо працювати розумно, цієї площі цілком достатньо. В'ячеслав Березянський очолив господарство ще 1991 року, тоді це був колгосп, що на той момент мав боргів на 1 200 000 карбованців. З цією проблемою новий керівник розібрався доволі швидко. Після вирощування переробки свікли господарство отримали патоку, і з цієї патоки виготовляли спирт. Тоді ще господарство не знали, що це таке, як це робити. Мені практично одна людина підказала, і я пішов на це, заключив на Фастовському заводі на переробку маляси договір. І господарство брав у господарстві патоку, переробляв, і таким за 2 роки погасили долги всі. І тоді була надзвичайно складна ситуація із горюче-смазочними матеріалами, солярка в Україні не було тоді, бензину не було, дорожньо-строїтельні організації у Кривоозерському районі практично стояли. Я за счет спирту нам поставляли із Казахстану, із Росії, поставляли горюче. І ми практично працювали, у нас тоді 2 дорожні було, і обидва дорожні працювали на території господарства, робили дороги. Таким образом ми практично закрили були всі дороги.
Це джерело прибутку дозволило господарству заробити і розвинути інфраструктуру та соціальну сферу рідного села. Займається ПСП «Дружба» рослинництвом – пшениця, ячмінь, соя, соняшник, кукурудза. Основа – це пшениця, хліб наш. Да? Пшениця, ячмінь, соя, кукурудза і подсолнух. Ну, в основному кукурудзу ми сіємо десь 600 гектар кукурудзи. Ми кукурудзу вирощуємо, так, любитель кукурудзи вирощувати. Я думаю, що при хорошому, якщо хороший рік, то воно дає саму більшу прибіль з гектара дає кукурудза, потім йде соняшник. Тобто він опережає соняшник. І попередник неплохий кукурудза по кукурудзі можна сіяти 8 років. От, і не заводиться в землі ніяких, ні болячок, нічого. Хорошо виводяться сорняки, кукурудзу. Гербіциди сьогодні настільки працюють, ну, підібрані гербіциди, що практично вичищаються всі поля. Да, при правильному приміненні гербіцидів, при правильному наборі, от, площі остаються надзвичайно чистими. Необхідність зберігати, бодай, частину врожаю, а не продавати за будь-яку нав'язану ціну, цілком очевидна. Неприємний досвід стосунків з елеваторами змусив В'ячеслава Березянського побудувати власне сховище. Придбали сушилку іспанського виробництва потужністю 400 тонн на добу і не залежить від коливань ціни на зернові. Вивозимо своїми машинами, без ніяких посередників, от, маємо свої машини. Зараз вчора приїхав з Києва, ще беру мани нові, нового виробництва. Для того, щоб самі без ніяких цих посередників, без нічого, напряму. По-перше, це, я вам скажу, що немаловажно, що це людям дається робочі місця. Робочі місця людям і роблять на сушки, і роблять на, потім же ж після того теж хранення зерна. Це ж не то, що засипати, і воно там саме лежить. Ним треба шевелити зерном, щоб воно хранилося. Ми перший рік та й думали теж, що може це так, може не так, може так трошки зекономимо, а його треба з ним займатися. Тобто робочі місця людям. Це дуже важливо. Сьогодні в селі, щоб люди мали роботу, треба створювати. Ви знаєте, ферми ж ми вбрали всі, тому що, ну, все вбирається те, що невигодне, правильно? А ферми надзвичайно сьогодні невигодні. Ну, як на мене, я знаю, як у нас було. Хоча, ну, в рідкості держать їх те саме. Ну, треба щось думати, на селі людей займати, тому що поспиваються від безділля, молодіж в основному. Знаєте, це сьогодні така проблема, якою ніхто не займається. З цією ж метою, а також для забезпечення потреб селян, побудували власний переробний комплекс – оління, млин та крупорушка. Мели на селянню муку в основному, і свиням дерть, оління працює. Буває кожен день, буває раз в три дні, ну як по потребі, люди по потребі приїжджають. Зараз, ви знаєте, в зв'язку з подорожанням хліба, багато людей вже почали самі пекти. І от зараз, якщо раніше млин, там мало людей було, то сьогодні вже достатньо людей приїжджають і перемелюють пшеницю і самі печуть хліб. Так само і оління, так само і крупорушка, крупи люди роблять. Ну так, тоді якраз це волна така була, що всі хазяйства, ну не всі, ну багато хазяйств строїли ці. Млини я брав оборудовання в Нижньому Новгороді, в Росії тоді, це було 94-й рік. Хороше оборудовання, і оце, там хороші люди працюють. Парк господарства може слугувати виставкою сучасної техніки. Тут же, на території тракторної бригади, створені максимально комфортні умови для працівників. Не в кожному готелі таке побачиш.
Цього року почали велику справу. Навесні проклали 6,5 кілометрів водопроводу. Треба ще 4,5 кілометри, аби забезпечити всю територію села, населену його працівниками і пайщиками. Це не тільки і пити. Ну що таке людині? Прийшов додому, відкрив душ, покупався, гаряча вода, холодна вода. Це вже щось, вже чуть-чуть якісь людям умови нормальні, людські нормальні умови. Підтримує керівник господарства і сільський ФАП. І аптечний кіоск працює, теж він, люди звертаються, я думаю, що нарікань ще не було, вони були задоволені таким забезпеченням. І на виклики я приходжу незаперечно, хто там коли, серед ночі, серед дня, хто до мене звертається, нікому не відказують. Цими днями господарство ремонтує дороги в селі, знову ж таки, своїми силами. Тому що приїхав там з одної організації, попросив, щоб приїхати калькуляцію зробити, скільки це стоїть ремонт. Він мені каже, мільйон. Я кажу, та ти що? Раді Бог. Я поїхав, посчитав, то це ж набагато дешевше купити і самим зробити. І не хуже ж ми зробимо. Розумієте? А тоді кажуть, чого вони такі бідні? Ну хіба можна такі гроші, якби він зробив дешевше, то його б не тільки я найняв, і ще б другий, так чи ні. І ще один великий проєкт реалізує сьогодні ПСП «Дружба». На цьому місці раніше була церква. Селяни вирішили відродити її. Восени планують відкрити нову каплицю. Там не тільки каплиця буде, там, як знаєте, каплиця, меморіальний комплекс ми хочемо зробити. Там зробити реконструкцію пам'ятнику загиблих воїнів 41-45. Поставити пам'ятник Голодомору тим людям, які з голоду помирали безвинними. І вже всі їх позабували. Зробити, щоб пам'ять їм була вічна цим людям. Нам складно уявити, що відносно недавно, за історичними мірками, на цій благодатній землі селян доводили до жахливого стану. Ми читаємо книги, так, там, а мені розказували реально батьки мої. Отут, де знаходиться на пісках, люди жили, так? Вимирали сім'ями вимирали. Було людоїдство. Один другий їли, люди настільки. Я був, як учився в техніку в Ананівському, був на квартирі у людей, а вони раніше робили вчителями. Він директором школи, а вона вчителька. Він розказував мені такий епізод, каже, він був директором школи і класним керівником. А це було так, що якщо дитина два дні не приходить в школу, то класний керівник повинен йти і взнавати причину, що дитина не йде. І він розказує таку картину, розказував. Приходю, каже, до нього додому, до них, відкриває двері, мама лежить мертва, з розрубаною головою, і мозги витягли. Він каже, Петя, що ж це таке? А мені мама казала, що якщо я, каже, умру, то зроби, щоб те саме, тому що щоб ти не вмер, щоб живий остався. Розумієте? Це розказували мені вчителі, люди, які не могли сказати неправду. І пам'ять про них, вона дань цим людям треба віддавати, щоб ніколи цього не повторилося, щоб слідуючі покоління знали і помнили про те, що яке в нас, до чого в нас було доведено. Щоб воно ніколи не повторилось це горе. Сьогодні на полях ПСП «Дружба» все гарно, але на момент зйомки 3 тижні не було дощу. Сподіваються, що Небесна канцелярія таки змилостивиться, адже все в господарстві зробили як слід. Приватний підприємець Володимир Кацан кілька років тому реанімував садове господарство, котре існувало ще з радянських часів, але, як і багато інших, виявилося нікому не потрібним. Сьогодні складно повірити, що ці сади нещодавно були геть захаращені. Старі дерева здебільшого викорчували і тепер постійно підсилюють насадження. Кожен рік ми обновляємо насадження. 15-20 гектар старого розкорчовуємо і нові сади закладаємо. Ну, перспективні сорта в основному закладаємо. Нові посадковий матеріал закупаємо наших українських виробників. Баштанський район, там є такий плод-питомник Богдановський. Мічуріно,
біля Первомайська є, новоукраїнський плод питомний. І частково беремо посадковий матеріал з західних регіонів. В приватному господарстві близько 180 гектарів садів. Третина землі під кісточковими – черешня, вишня, абрикос. А решта – 120 гектарів – яблуневий сад з 15 сортами – від ранніх до пізніх. Урожайність яблук – 30-40 тонн з гектара. Цими днями триває збирання черешні. Черешні урожайність одержуємо біля 8 тонн з гектара. Заклали також сливу 4 різних сортів. В перспективі ще є такі намітки закладувати абрикосові сади, нектарінові. Більшу частину продукції реалізують на ринках України. І не одразу, за будь-яку ціну. Для того, аби не залежати від цінових коливань, зберігають врожай у власному холодильнику на 1000 тонн та продають до весни наступного року. З роботою приватного сільськогосподарського виробничого підприємства «Рутенія-М» ми познайомилися на його полях, котрі займають майже 4 тисячі гектарів. Наше господарство знаходиться в зоні недостатнього зволоження, тобто зона така, що ризикового землеробства, малий рівень опадів, висока температура літом, посуха. При вирощуванні технології значить, використовуємо ми при посіві добрива, азотні підкормки, захист, хімічний захист від шкідників і хвороб. В цьому году у нас посіяно 825 гектарів озимої пшениці, 295 гектарів озимого ячменя, 1327 гектарів кукурудзи, 845 гектарів соняшника і 583 гектари сої. Висаджуємо ми і перевірені сорти, і експериментуємо. На даному полі в нас площею 174 гектари знаходяться посіли ячменя. Є тут три групи стиглості. Значить, є ранній, середній і є пізній. На цих на посівах ми експериментуємо, стараємося підбирати сорти по сроках дозрівання, по врожайності, по стійкості до осипання, ну і по других показниках. Експериментальний підхід господарство застосовує не лише до вирощування ячменю. Ми зібрали 6 фірм, найбільш популярних по насінню кукурудзи в Україні, які представляють гібриди як українського походження, так і іноземного походження. І в даних умовах, в одинакових умовах, всі гібриди посіяні в один день і відсліджуємо їх як по урожайності, так і пошкодження хворобами, так і пошкодження шкідниками. На сьогоднішній день ми бачимо, розвиток поки що йде одинаковий, а вже осінню будемо при зборі зважувати це все і бачити, який гібрид найкращий проходить випробування в нашому регіоні. І потім будемо сіяти. Сіємо, як завжди, за правило, 5, 6, 8 гібридів, щоб вони були різні, тому що кожен рік різні нам погодні умови, і щоб отримати найкращий результат. Партнери постійно знаходяться, тому що пропонують нам насіння, але коли приїжджають бізнесмени продавати нам насіння, і зазвичай вони кажуть, що найкращий той гібрид, який в них є на продажу, і пропонують його. І ми пішли вже від того, з цими партнерами працюємо, привозьте ваших 5, 6, 8 топових гібридів, ми їх висіємо, які нам сподобаються, такими будемо сіяти. Тобто на сьогоднішній день ми диктуємо умови по вибору насіння тих чи інших гібридів, а не вони нам. Ми вибираємо те, що ми хочемо. А головною досліджуваною культурою в господарстві є соняшник. Соняшника ми на сьогоднішній день взагалі пішли як найдальше. Ми маємо на сьогоднішній день посіяних 140 гібридів, які проходять випробування в Миколаївській області. Це так само вплив шкідників, вилягання, хвороб, також урожайності, а також деяких препаратів на них. Також досліджуємо це другий рік з фірмою інтернаціональної заклади. Я не буду її називати, щоб не рекламувати. Але на сьогоднішній день нам це цікаво і ми працюємо над цим. Якщо ми не будемо над цим працювати, ми останемося далеко позаді. Ми хочемо бути першими. Ми відкрили зерносушильний комплекс 2 роки назад, який нам дав шанс сушити в себе насіння, не стояти на елеваторах, зберігати його в себе. Додатково ми маємо 14 робочих місць на сьогоднішній день і не залежимо від зовнішніх факторів.
дбає Рутенія АЕМ і про соціальну сферу навколишніх сіл. Ми безпосередньо працюємо в селі Бурилово, Тридуби, Очеретня та Терновата. Господарство соціально налаштоване, піддержуємо ФАПи, це ремонти їхні, забезпечення медикаментами, дитячі садочки та школи. Ми 3 роки працюємо над цими проектами, у нас є благодійний фонд, наш засновник зробив. І вирішуємо разом з головою сільської ради, з громадами, що на слідуючий рік буде потрібно, робимо бюджет і допомагаємо. У господарстві постійно працюють понад 70 фахівців, восени – до сотні. На допомогу від держави не розраховують. Керівник каже, все зрозуміло, не той час. Але прохання до влади таки мають. Із адміністрацією району ми працюємо тісно. На сьогоднішній день проблем у нас не виникає. Якщо десь якісь виникають, ми стараємося їх разом вирішувати, десь знаходити якісь спільну мову. Тобто, що хтось нам десь ставить якісь палиці в колеса, то такого немає. Найбільша проблема – це те, що зараз, навіть на минулому тижні була проблема в тому, я одержав на господарство 49 повісток в воєнкомат. Я думаю, що Верховна Рада повинна прийняти закон в цьому питанні, тому що це безпека держави. Якщо не буде кому хліб вирощувати, то не буде кому жити. Через 2 тижні вже розпочинається наш жнива, також через 2 місяці будемо мати посівну. Хотілося б зберегти цих спеціалістів. Тут теж є тил. Ми повинні забезпечити і виробництво продукції, ми повинні забезпечити надходження податків. Тому в цій ситуації теж потрібно допомагати, дивитися, індивідуально підходити, вирішувати ці питання. Тоді, чим більше ефективно працює економіка в тилу, тим більше висока ймовірність, що швидше ми отримаємо наш позитивний результат і перемогу. Я постійно нагадую при всіх своїх, скажімо, нарадах, проведені там з військовослужбовцями, з військоматом, з питань мобілізації, демобілізації, що Наполеон казав, що для перемоги потрібні 3 речі – гроші, гроші і ще раз гроші. Тобто, чим більше, скажімо, стабільна і ефективно працююча економіка в тилу, тим швидше ми отримуємо перемогу. Керівник району має чітке розуміння принципу стосунків держави, місцевої влади з підприємцями і громадянами взагалі. Наша влада українська повинна зрозуміти таке своє сполучення як платник податків. Платник податків індивідуальний – це громадянин, і платник податків як підприємство. Якщо фактично влада утримується громадянами і підприємствами, і ми повинні відпрацьовувати їм ті гроші, які вони сплачують в бюджет. У нас же ж така ситуація, що зазвичай держава тільки вона говорить «дай», от ви повинен, а ти повинен заплатити податки стільки більше, а ще трошки на соціальну сферу, а ще трошки подаруй там в дитячий садок або допоможи і так далі. Але відпрацьовувати головна умова держави, вона повинна створювати правила ігри, прозорі для всіх і контролювати ці правила. Тому співпраця, да, вона можлива, оскільки коли обидві сторони розуміють, що вони є потенційними партнерами, і чим менше вони воюють, і чим більше вони правильно і чесно виконують свої зобов'язання, публічні зобов'язання, відкриті зобов'язання, якісь там тіньові, які ніхто не знає, да, тим більше ця співпраця є прозорою і продуктивною. Наша наступна програма буде присвячена новинам агропромислового комплексу області і, в першу чергу, роботі сільгосптоваровиробників Березнегуватського району.